Бігти з користю для екології. В країнах ЄС та в Україні шириться новий тренд – плогінг. Це комбінація бігу та прибирання вулиць від сміття на своєму маршруті. Це новий та неординарний спосіб привернути увагу людей одразу до двох глобальних проблем – здорового способу життя та чистого, вільного від сміття навколишнього середовища. Наша знімальна група відшукала херсонських прихильників нового фітнес-тренду та разом з ними – вийшла на одну з таких пробіжок. Тут ми били? Да, я думаю, лучше туди біжати по дорожці. Зручне взуття, рукавиці, яскраві жилети та сміттєві пакети – це все, що потрібно для блогера. Такий стартовий набір можна придбати самому або отримати безкоштовно на базі роздачі – кафе «Пелотон». Мы уже готовы к пробежке, надели перчатки, надели жилетки, взяли мусорные пакеты и полны сил и энергии. Идем на пробежку! Кілька хвилин розминки та перше пробне коло забігу. Маршрут – парк, Херсонська фортеця. Не пройшло й хвилини, як перший улов вже в пакеті. Христина, Сергій та Анастасія – колеги по роботі та друзі у житті. Першою про світовий еко-челендж дізналася юрист Христина. Дівчина зізнається, створити плогінг-спільноту в Херсоні вирішила, не вагаючись. Я взагалі за будь-яке рухання, яке допомагає нашому місту, хоч як-то, хоч активізує молодь чи очищає наш міст. І тут, коли я побачила, що у нас в Херсоні проходить плогінг, це дуже всемирно відоме рухання, яке відоме во всій Європі, во всьому світі, вже більше 5 мільйонів чоловік прийняли в ньому участь. То, звісно, я не могла залишитися в стороні, я хочу приєднатися до тим людям, які за чистоту нашої планети. І тому раз в неділю вибігаю на таку пробіжечку в різних містах. От бігала на ХБК в університеті, і от з дитинства кілька разів теж бігала. І от з кожним разом мені все більше і більше подобається. Христина ділиться, бігом займалася ще в дитинстві. Повернутися до спортивної звички все не знаходила ні часу, ні мотивації. Але плогінг все змінив. Недаром говорят, что не нужно заново изобретать велосипед. Все проблемы и их решения уже давно придуманы до нас. Люди это уже используют в прогрессивных государствах. Поэтому нам не нужно что-то новое придумать. Просто брать и делать. А ось херсонка Анастасия до плогингу приедналася через 7-річного сына. У меня есть маленький сын, который первый класс закончил. И я стараюсь его приобщать к разным социальным проектам. Например, показать, если ты не бросишь бумажку от конфеты, то кто-то может сэкономить свой труд, свое время. Поэтому я стараюсь вот ребенку показать какие-то общественно полезные дела. Мы с ним и деревья сажали, потом поливали, ходили, теперь мусор собираем. Он сначала такой: мама, что это, что это? Ну, потом один раз пробежал, говорит: о, это весело, это так подвижно, так интересно. И, в общем-то, для него это пройшло як ігра на самом ділі. Анастасія впевнена, такі проекти не лише виховують свідоме покоління, але й допомагають людям не замикатися в собі та знаходити нові знайомства. При цьому зовсім не важливо, чим ти займаєшся у житті. Приєднатися до плогінгу можуть усі, від домогосподарок до чиновників. В житті я працюю аналітиком в банку. Робота роботи, а в неробоче час я від чоловік, я мама, і я от так намагаюся общатися, приобщати дитину до труду і пытаться чем-то интересным еще заниматься. Екоактивісти розповідають, до таких пробіжок наші люди реагують по-різному, однак більшість ініціативу підтримують. Нормально, даже там что-то показывали. Тут, когда мы пробегали, она очень таки в самом пункте. Ой, да, девочка. Привлекаем внимание к проблеме. Когда просто ты бежишь, может, тебя не заметят, а в этих жилетках однозначно обращают внимание и спрашивают, что это хотя бы, и уже тоже включаются. Півгодини бігу і 3 повних пакети сміття. Результатами вечірньої зарядки усі задоволені. Класні емоції, просто підйом і енергія. Несмотря на те, що я біжала і потратила сили, енергії прибавилось. Во-первых, пробіжалась, а во-вторых, таке чувство, як будто ти зробив щось хороше, зробив добре діло, як будто день прожит не зря. І от іменно це наповнює і додає енергії, і хочеться ще, і ще, і ще. Аби залучити до екоруху якомога більше людей, херсонські блогери разом з ініціативною групою «А що зробив ти?» запустили челендж «Чистий Херсон». Стати його учасником дуже просто. Для цього необхідно взяти на пробіжку пакет та скласти у нього сміття. А потім сфотографувати здобич та викласти у соцмережі з хештегом «Чистий Херсон. Плогінг».
Плогінг з'явився у Швеції у 2016 році. Його ініціатором став 57-річний шведський еколог Ерік Альхстрем. Приїхавши з гірськолижного курорту в Стокгольм, своє перше враження про столицю він описував так – звалище. Спостерігати за всім цим, склавши руки, не зміг, тож одразу почав діяти. Чоловік став здійснювати ранкові і денні пробіжки в людних місцях, збираючи при цьому сміття. Це нововведення так сподобалося жителям Стокгольма, що вже на наступні вихідні все місто було заповнено бігунами зі сміттєвими пакетами. За 3 роки ініціатива не лише отримала назву «Плогінг», але й стала справжнім світовим еко- і фітнес-трендом. Плогінг настільки стрімко поширюється, що з'явився навіть фітнес-додаток «LifeSum», який дозволяє користувачам реєструвати та відслідковувати свою роботу зі збору сміття як тренування. Згідно даних додатку, такий вид тренувань значно ефективніший, ніж просто біг, оскільки під час плогінгу потрібно згинатися та застосовувати силу рук, то 1,5 години таких тренувань у середньому спалюють 288 калорій. Європейський екорух українці лише починають переймати. Однак екоактивісти переконані, плогінг здатен суттєво змінити екологічний стан нашої країни. Лише торік в Україні було захоронено 10 мільйонів тонн побутових відходів. Та ще щороку виявляють 30 тисяч несанкціонованих звалищ. Тож підтримуйте плогінг та рятуйте планету, втрачаючи кілограми.